волейбол сидячи. Ну, п'ята точка, вона на другий день так горить, що, ну, ну, деякі кажуть, що я в житті не буду грати, кажуть, не витримую. Якщо у тих 2-3 дня перетерпіти, ну, все воно потім іде, ну, так як маєте. Давай, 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 тривай. Слабаки будуть все... Давай, подавайся. Давай, подавай. Слабаки будуть все говорити. Ще як був малий, він мені подобався волейбол, бо то, ну, команда, в нас в команді було десь приблизно 15-16 чи 18. Ну, то колектив хлопців, і, ну, воно якось так веселіше було. І зараз волейбол, ну, збирається теж в нас команда, що теж є, ну, поговорити там і життя, і досвідом поділитися, ну, де зараз там хуже чим займається, є про що поговорити. Завжди треба радіти, чи поразці, чи перемозі, шановні. Все, Вася, давай воду, доставай з пакета і давай ми беремо тайм-аут. Серйозно, візьми воду в пакеті. Уволився вже, да? Та яке, мене? Я цикаси був. Ну, нормально. Ні, підігріла, якраз така, як треба. Вона якась брудна. Ну, вона, типу, як з чорного лісу, типу, йде. Ага. І той, з ну, я чорнозьом, типу. Ви постійно тут купаєте чи десь в басейні? Ну, то в нас басейн працює тільки тоді, коли опалення центральне. А-а-а. Як опалення немає, то приходиться сюди, типу, як їздити. Ну, є два варіанти. Або займатися літерболом, або займатися спортом. Спочатку, типу, артою почали накривати, і потім вже вогами почали, типу, як накривати. Коли я біг, типу, мене, типу, як хвилю чую таку пулю, типу, як полетів. І спати потім мені, ну, викупилося. От, побратим, типу, зняв перс мені. Вірус, вона зразу починає напухатися. Після того, то через 3 дні я вже оказався в госпіталі. Ну, так проходять тренування на відкритим басейном. Як у вас зміниться життя, якщо закінчиться війна? Ви зразу звільнитеся з ЦК? Так, звичайно. У вас є групи інвалідності? Ні, немає. Мені дали 25%, то зараз я займаюся цим процесом. Я відлежав зараз в лікарні. Мені поставили діагноз, їду ще в реабілітацію, і тоді знову буду приходити в ЛК. Чому для вас спорт пріоритет номер один? Ну, якщо є здоров'я і життя, ну, продовжується далі життя. Якщо немає здоров'я, ну, кому ти потрібен будеш? Мені треба час, щоб займатися. Ну, в ТЦК я не можу прийти і сказати, що я сьогодні тут не буду, я йду займатися. Ну, тобто на мене дали, поклали роботу. І то ж не то, що я один, то моя робота заключається система електронних обліку даних, ну, СИДО, це оно. Приносять листи, приймати листи, відправляти листи, ну, поклали на мене такий обов'язок. Кром, хочуть обновити дані. Ну, це не робота, це є служба. Ну, типу, я, ну, зараз на службі. Ну, сказати, що я в захваті, то, ну, звичайно, ні, бо, ну, я люблю більш таку активніше, типу, ну, спосіб життя. А тут така, типу, як одноманітна, ну, типу, як сидіти. Півроку я займаюся, ну, такою, типу, як роботою, службою, діловодством. Вас мене, діловодство. Так, на мене поклали такі обов'язки. Ну, по сьогоднішній день я ще вчуся, ну, сказати, щоб я все повністю там знав, що такого немає, бо то для мене, ну, взагалі в житті нове, ну, така професія діловодства. От, ну, вчимося, пробуємо. А який у вас графік? 5 робочих днів на тиждень? Ні, у нас немає графіку. Ви не маєте вихідних? Там звук освітля. Що таке вихідний? Що таке? Скажіть мені, як діловод, чим ви займаєтесь? Приймаємо відпускні квитки, які приходять з лікарень.
наших військових, що вони повертаються сюди, стоюють тут на облік. То ваші обов'язки не ходять спілкування з військовозобов'язаними? То якщо до мене підходять, там хочуть поспілкуватися, спілкуємося. А так бігти когось там ловити, спілкуватися, то такого немає. Так, давай. Ти тільки шафи придумав? Ну так, тільки що. Вже моя дружина прийшла, Таня, підглядає. Раніше то Юра більше гуляв, я менше гуляв. Зараз Юра не може з нею гуляти, бо вона до людей біжить здороватися, до інших собак вона хоче бавитись. І вона 30 кілограм важить, що вона дьорне, Юра її не втримує. Вийде? Зараз виключити? Четвертий, ще є час. А от ви, коли нема світла, піднімаєтесь пішки. Так. А як світите собі, щоб побачити? А я вже так навчився. Тобто ви на осліп зайдете по сходах? Все, підійшов до того. Все, став є. Все, знаю, що можна пройти з палкою пробирати. Ну, типа немає, знаєте, закінчується. У нас сходинки висок. Я постійно хотів бути військовим, бо коли я ще на срочці, як мав йти на срочку, то захворів ангіною і дало ускладнення на серце. І мені сказали, що ти не придатний, бо я хотів в десантуру, морську піхоту йти. Мені сказали, ти будеш придатний в залізні дорожні війська. Ну, я так, які залізні дорожні війська? Кажу, ні, кажу, таке мені точно не підходить. Ні, то прапори. О, покажи прапори. З цим прапором то їжджу на змагання. Та то воно не було, воно після Майдану, воно зразу так закрутилося. Ще тоді адреналін Майдану був, і воно так зразу пішло. Так, 14-й, то ми були в правому секторі, і потім пішли переміни, і комбат сказав, що створюємо нову організацію, Спочатку ми були біля Донецького аеропорту, потім, коли зробилася українська добровольча армія, то нашу роту перекинули в Маріупольський напрямок. Ну і так ми там і залишилися. І, тобто ви в основному там були, до якого моменту ви стали під Маріуполем? До кінця, коли ви там? Можна сказати, що до 18-го року. Угу. Бо тоді воно вже так все затихло, вже такої роботи для нас не було. І, як можна сказати, такий же, як перерив був. На початку він хотів зразу їхати воювати, він же і Київ боронити їхав, він вже всюди, вже хлопці його їхали, з Арати, він же з ними, вже все. На початку я його зупиняла тільки тим, що, кажу, правильно, давайте, всі поїдьте звідси, лишіть нас тут самих. А ніхто ж не знав, що буде далі. Буде з Білорусі наступ чи не буде? То так більше білоруси, тримає. Я кажу, зараз піде наступ з Білорусі, а ми тут, баби, що будемо робити? Кажу, хоч стріляти мене навчи, чи що, щоб я могла хоч тут десь з балкона стріляти, чи що. І він так ще тут лишився, і був тут, вчив трохи хлопців, проводив якийсь вишкіл, такий, що мене його не афішували, сугубо так для своїх, показував, як що до чого. І вже потім, як прийшла повістка, то він поїхав. Це тут мав бути стіл для дитини, щоб робити уроки, стелаж, тут шафа. Ми так планували. Прийшлося переобладнати, поставити оцю шведську стінку, ми її купляли, оті всі резинки Юра купляв. Все сюди поставити, бо іншого місця просто немає. Це єдина несуча стіна, тому що в нас тут перегородки, на цю сторону не можна таке ставити. І все, і тепер у нас нема місця для стола, зато є снаряди, зато є все. Ну, то, типу, в мене ранок починається, то я починаю займатися. Беру палку, роблю, як вправо, то, як стану отягнути. Я був в лікарні, мені позвонив мій родний, каже, прийшов наказ на перевірку на ПЦК. Вибору не було. А коли він прийшов і сказав, що йде тепер працювати в ТЦК, у вас був шок? Ми втішилися, бо він буде вдома. А вас де тримали з пораненням? В казармі. В казармі. Казарми не предназначені для таких людей, там для людей здорових. І відповідно елементарні
ну, помитися, в туалет сходити, він не може, тому що в нього нога, він не може присісти, сісти, себе сам обслуговувати повноцінно в таких умовах, як там. Тому це був жах, це було ужасно, і я тільки стішилася, коли його перевели сюди, тому що він вдома буде. От, в туалету я виїжджав на заправку, типу я приїхав на заправку, зробив свої діла, типу їхав назад. Треба евакуйовуватися, коли повітряна тривога, там досить довго йти, він йти швидко не може. Ну, це теж таке. Ну, пацани, апарат Єлізарова мали, то не падали, вони собі гнули. Ну, бо то, ну, почва, земля, воно йде. Милиці провалюються, ну, і падали. Ну, і то воно так, типу, одне й то саме, воно так на голову давило, що, ну, я казав, так, кажу, в любу тупо їхати, бо я знаю, якщо наказом, бо пацани казали, що, типу, нас наказом переводять в ТЦК, то в 23-му році, типу, що нас переводять, типу, що ми довго тут, типу, проти запасні не будемо сидіти. Ну, і все, я вже чекав, мені не то, що там, ну, типу, їм в Червонорад, а в любе місце. Бо я знав, що в ТЦК ночувати не будуть, що можна буде приїхати додому нормально помитися, в туалет сходити. І... Молоко домашнє, сметани. Так, перевірити, чи не скисло. А, все. Так, придеться воду набирати. Ну, таке буває, молоко кисне, світло виключається. А спортивне харчування, воно перевіряється, бо я так сильно тим почав цікавитися, займатися. Воно перевіряється роками. Ну і від тих фірм, які приймаємо, що, ну, погіршення ні в кого не замічалося. Ну, я собі вирішив такі перекуси робити, то, от, наприклад, зараз гайнер собі замішав. Ваше здоров'я. Які ромати найбільше вас бісять? У мене є діти, у мене є дружина. Угу. Типу, як я їх оставлю? А ви що кажете? Ну, кажу, ну, прикольно, а у мене що вдома песики є. А жінки ще не приходили свиритися? Ну, приходять. І до вас теж? До мене теж було. Що, я зараз призвоню до своєї жінки. Ви так кажу. Вам дзвонили? Ні. Вони вас бісять? Ні, мене вони не бісять. Мене бісять, коли починають в соцмережах писати негатив якийсь, виставляти картинки. От там дуже часто, я в Фейсбук взагалі зараз не заходжу, тому що він мене тригерить дуже сильно. Коли от ТЦК такі-сякі. Забирають, от вони неправильно роблять, і мене завжди це бісить. І коли починається, що от заберіть з ТЦК людей на фронт, а туди поставте когось інших. Я вже крайній раз написала, я кажу, окей, віддайте моєму чоловіку здорову ногу, його, хто з ним сидить в кабінеті, також заберіть собі протез, віддайте йому ногу, іншим віддайте здорові органи, і вони підуть воювати. Вони вже там були. І оце от постійно. А ще саме більше мене нервує, коли мужчини починають писати, а чо ти не воюєш? Це любима тема їхня, мені теж постійно на фронт не посилають. Я кажу, я жінка, а що, жінки теж можуть воювати? От для таких людей їм хто би не воював. Навіть якщо будуть воювати діти, вони все одно знайдуть когось крайнього. От як би мала бути ця мотивація, щоб ТЦК менше доводилося людей в бусах возити? Ну яка може бути мотивація, де війна? Ну яка мотивація? Ну прийти, просити, йди. Ну як? Ну для мене то просто, от дивлюся ті ролики, ну для мене то смішно. Мотивація, щоб піти на війну, захищати себе. Ну як, ну? Це за перше місце. Золото. Це не яке місце. А там пише, за який вид спорту, ні? Так. Да. Тато дозволяє тобі їх носити? Так. Да. Та як бачите, не сваріться.
Голова спорту був побудований в 1970 році, і через деякий час, там, після доробок, почав працювати басейн. Скільки років? 54 роки басейн. Mm-hmm. І чого він зараз не працює? Все пов'язано з опаленням. Як тільки починається опалювальний сезон і включається робота. Нема води гарячої. Ага. Нема тих бойлерів, щоб нагрівати, значить. Ну тут маса води, ви знаєте теж. Так, до війни то я сюди ходив займатися. Ну, то таке плавання було оздоровче. А коли вже вирішив займатися на відборі, щоб, ну, який вид спорту, то обрав басейн. Ну, все, він мені зайшов, бо так і реабілітологи, і лікарі казали, що треба постійно, каже, займатися, ну, в басейні. Ну, все, стішився, думаю, все, басейн один є в Чорнораді, другий басейн є в Чорнораді, ще й ремонт тут зробили, що можна займатися. І все, опалювальний сезон пройшов, і на тому, ну, все скінчилося. Треба систему якусь ставити, щоб, ну, підігрівала воду, щоб постійно тут була тепла вода. Ні, ніколи тут не було, так? Так, ніколи не було, тільки коли опалюваний сезон. На першому місці ви бачите для адаптації це спорт? Саме спорт. Тільки спорт може вивести. Що ви порадили хлопцям, які оце ж повертаються в тил? Що, куди, щоб не загубитись і не спитись? Ну, дивіться, в кожного, ну, своя якась є, ну, травма. От, я завжди говорю приклад про наших козаків, ну, як вони воювали, ну, там не було ні психологів, нікого не було. Там поставили тобі 3 літри горілки нам самогонки, вони випили, погуляли, все, ну, відійшли, все класно було. А спортом він добрий, тим більше так затягує, щоб виснажитися в користь своєму здоров'ю. І розкажіть, власне, як ви потрапили на ці змагання, що за змагання і наскільки вони були для вас важливі? Приходить моя родна, і каже, Володимирівна, каже, що так і так, каже, ну, відбір на змагання є. Я кажу, все, кажу, я згідний. На які змагання сказали? Ну, спочатку то були, Вірастюк проводив змагання, то так, ну, такі, як то кажуть, ще такий слабенький рівень був. От, потім вже змагання були на відбір в Лас-Вегас. Для ветеранів? Air Force, так. І ви вибрали які види спорту? Веслування, волейбол. І плавання брасом, і брасом на спині. Я після тих змагань побачив, як живуть другі військові, побачив, яке відношення до військових, ну, як з військовими спілкуються за кордоном. За кордоном, так. А чим воно відрізняється принципово? Військові в них на першому місці. Ну, як це проявляється в чому? Проявляється, наприклад, ну, стоїть будинок, проходять прохожі. Вони, ну, підняли там мусор, або такий вже готовий там мусор був, вони взяли і йдуть. Я питаюся в того, кажу, ну, що тут, типу, вони, ну, типу, як взяли? Вони кажуть, ну, тут живе ветеран, типу, то за ветераном, типу, дивляться там, ну, типу, як доглядають, щоб в нього там чисто було, там все. Я кажу, ну, а по чому видно, що то ветеран? Він каже, по прапорах, каже, перший то, ну, типу, наш прапор, каже, а другий то прапор підрозділу. Mm-hmm. Каже, і всі люди, вони знають, що то, ну, типу, тут ветеран живе, велика що повага, дуже велика. А ви відчуваєте, що нам бракує в Україні поваги до військових? Ну, зараз під час війни, ну, я бачу, що до військових вже так ставляться, що, ну, ти винен, ти мусиш, то твоє. Ну, так зараз ставляться до військових. Ми вас дуже вас поважаємо. Боже, то сини не мало. Давай. О, ось одразу дибом стає. Жах. Що будемо разом плавати? Дай Боже, о, дай Боже. В Маріуполі. В Маріуполі, так? Так. Ясно.